Привіт, це хлопчик Тарас. Історія його життя не така, як в інших дітей. Від народження він живе не сам. Усюди його супроводжує страшна недуга. Її ім'я – лейкемія. Через неї Тарас ніколи не почує першого дзвоника, не зустріне шкільних друзів, не матиме улюбленого вчителя. Його хвороба настільки серйозна, що будь-яка подряпина життєво небезпечна для нього. Конституція визначає, що кожен має право на освіту. Але в теперішніх умовах воно не реалізується. Всі ми є спеціалістами з різних галузей науки. І об'єднавши зусилля, ми зможемо допомогти таким дітям, як Тарас, отримати знання та зробити їх життя наповнене змістом. Проект «Освіта для дітей, хворих на лейкемію». Навчання – це світло. Завадимо хворобі загасити його.